Привіт усім, хто підписаний на канал, та вітаю усіх, хто тут вперше. З вами Андрій і починаю роботу над новим літаком. Цього разу це буде Міг-29 модифікації 913 Fulcrum C. На столі у мене коробка від Great Wall Hobby у 48 масштабі та ціла гора допів. Про все по порядку і почну з вмістимого базового кіта. Пакування прекрасне і верхня частина фюзеляжу з крилами бережно складена в окремій картонній коробці. Чудова деталізація, розшивка панелей, клепка – все на місці. Єдине, вони не глибокі, тим не менше після 72-го масштабу рівень деталізації вражає. На кінцях крил присутні електростатичні розрядники, претенденти бути відломаними в процесі збірки чи фарбування. Інша коробка – ракети. Не знаю, за що їм така честь бути запакованими окремо від інших литників, але відкривав як коробку цукерок з великим інтересом і зацікавленим поглядом. Попались цукерки R27 та R73. Що тут сказати, і тут деталізація на висоті. Є посадкові отвори для з'єднання з пусковими установками, а також помітні сліди від прес-форм та незначні шви відливу. Без ракет загалом 13 литників разом з фюзеляжем та прозорими деталями. На усіх не буду зупиняти, щоб не розтягувати відео. Відмічу, що повітрозабірники подані на вибір у відкритому та закритому вигляді, для запущених двигунів та заглушених відповідно. Також присутній підфюзеляжний паливний бак з цікавим конструктивним рішенням випускним каналом для ДСУ, що проходить крізь тильну частину баку. Деталізація окремих компонентів на високому рівні, панелі кокпіту рельєфні, як і колеса, на яких вибиті технічні параметри. Круто, що йдуть окремо від дисків, буде простіше фарбувати окремо одне від одного. Приборна панель також рельєфна, усі прибори гарно виштамповані та видно, куди наносити декалі. В комплекті присутні два литника з двигунами та зовнішніми баками. Шкода, що цій моделі не планую робити двигуни відкритими та доведеться ховати цю красу в гондолах. Два підвісні баки також не підуть в роботу, бо в реальних умовах використовуються дуже рідко, лише для дальніх перельотів. Для ракет є 4 литника з пусковими установками з не менш прекрасною деталізацією. В роботу підуть лише два типи пускових установок. На прозорому литнику ліхтар та скло фар, якість чудова без помутнінь та веселки. Шов на ліхтарі відсутній. Що добре, значить нічого не доведеться затирати. Два листи декалей, з яких використається лише технічна інформація та окремі дрібні декалі. Що цікаво, прибори представлені окремими декалями. Це тішить та після 72-го масштабу вражає. А також в комплекті є фототравлення, яке містить альтернативні перегородки повітрозабірників. Та здебільшого різну дрібноту для сидіння пілота та фюзеляжу. Ненавиджу працювати з травленням. З доповнень придбав смоляні сопла двигунів, щоб не возитись з затиранням швів на соплах кіта. З даним виробником стикаюсь вперше, але видно, що хлопці круті, якість та деталізація лиття на високому рівні і нарікань не викликає. Особливо круто те, що все, що йде всередину сопла, представлено окремими компонентами, та це дозволяє комфортно пофарбувати все до фінальної збірки. Додатково металева трубка Pitot від Master Model і дзеркала, які в результаті не розпаковував, бо використав з базового кіта. Також взяв маски від Foxbot для нанесення українського камуфляжу. А якщо що, в комплекті лише маски без декалей, тому будьте готові декалі купити окремо. По інструкції все зрозуміло, відповідних кольорів в арсеналі нема, тому буду замішувати з того, що в наявності. Моделі фарбую акрилом, та як знаєте, акрил має гірше щеплення з поверхнею, ніж нітрофарби, і це означає, що використання масок буде ризикованим процесом, але про це пізніше. І останній доп – це універсальні маски для української авіації від Dan Models. Як бачите, по блиску цифри йдуть з плівкою, тому їх доведеться вирізати по контуру цифри. Направляти в збірці мене буде інструкція, в цілому зрозуміла та гарно проілюстрована. Місцями, звичайно, заплутана, особливо як крутити ремні для сидіння пілота. Та деякі конструктивні рішення роблять послідовність роботи складнішою та заплутанішою. Наприклад, збірка фюзеляжу передбачає одночасного приєднання десятка деталей, які без третьої руки роблять процес складнішим. В допомогу інструкції маю книжку від HMH Publications, в яку буду підглядати за фото окремих деталей Міга. Особливо корисною стане на етапі фарбування, щоб знати, що в який колір фарбувати. Шкода, що в ній немає фото українського Міга, бо вони відрізняються модифікацією. Все, з вступом завершив, пора приступати до роботи.
І першим кроком відмиваю модель зубною щіткою з милом. Це необхідно для того, щоб зменшити ймовірність сюрпризів на етапі відривання масок, які можуть з собою прихоплювати фарбу. Відмиваючи модель милом, змиваються всі масла, які можуть залишатись на пластику після виробництва, які в свою чергу погіршують адгезію фарби до поверхні. Само собою, в процесі збірки модель буде в контакті з руками, тому перед ґрунтовкою ще раз буде протиратись спиртом. Збірка класично починається з кокпіта та сидіння пілота. Тут все просто, та старт роботи завжди супроводжується великим інтересом та надмірною акуратністю. Перед тим, як відділяти ремні з металевої пластини, затираю її наждачним папером. На наступних етапах це сприятиме липучості фарби до металу. Далі відділяю ремні та затираю за вусениці. Як казав раніше, в інструкції не зрозуміло, як крутити ремні, щоб вийшло те, що задумав інженер. Прийшлось спершу гнути те, що каже інструкція, тоді те, що підказують фото. Вийшло те, що вийшло, підозрюю, Great Wall Hobby закладали більший потенціал для цих ремнів. Фототравлення, як завжди, клеїв ціанокрилатним клеєм або ж суперклеєм. Його перевага в тому, що схоплює моментально та надійно тримає. Після збірки ґрунтую сидіння та усі деталі кокпіту чорним акриловим ґрунтом. Поверх нього наношу світло-сіру акрилову фарбу під номером 308 від Hobby Color. Деталі фарбую кісточкою, кольори переважно замішую на око з різних фарб та обов'язково додаю ретардер і розчинник, щоб фарба не засихала відразу та з нею було комфортніше працювати. Якщо ви, як і я, працюєте з акрилом від Hobby Color чи Tamiya, пам'ятайте, ці фарби розроблені в першу чергу під аерограф та параметри фарби налаштовані на швидке висихання. При роботі з кісточкою необхідно використовувати заповільнювачі у вигляді ретардера, інакше будете мучитись з миттєво сохнучою на кісточці фарбою, а розчинник додаєте, щоб розбавити густину фарби. В ідеалі для кісточки варто використовувати інші фарби, та я поки не готовий інвестувати в це кошти. На черзі нанесення декалей приборної панелі, і кожен прибор представлений окремо, тому жодних проблем в процесі. Все круто лягає на свої місця. Нанесення декалей супроводжується використанням рідини для приварки декалей та після висихання покриваю їх рідиною для конформації декалей. Результат закріплюю матовим лаком. Усі елементи, що повинні блистіти, такі як прибори на фронтальній панелі чи елементи шкіри на сидінні, покриваю глянцевим лаком за допомогою кісточки. Для приборів наношу кілька слоїв лаку, щоб підняти рівень блиску. Як-не-як, скло блистить більше, ніж шкіра.
Наступним кроком взявся за відсіки для шасі, процес схожий до роботи над кокпітом. Ґрунтування, фарбування в базовий колір, тоді фарбування окремих елементів кісточкою, смивки та збірка. Фарбу замішав з кількох існуючих, щоб імітувати відсутній 308 від Hobby Color. Можете бачити, що перший слій наклався зернисто, це тому, що недостатньо розвів розчинником. На другому проході проблему виправив. На етапі приєднання відсіків шасі до нижньої частини фюзеляжу почались незручності, не то незначна деформація пластику, не то конструктивна особливість даного кіта. Деталі між собою не дуже добре стикувалися. Повітрозабірники з дуже помітними слідами виштовхувальних штифтів, та їх варто зашпаклювати, принаймні ті, що поближче допереду. На цей раз поекспериментую з використанням цианоакрилатного клею у якості шпаклівки і придбав чорний клей разом з активатором. Роль останнього – це моментальна кристалізація та твердіння цианокрилатного клею. Застосування просте. Спершу наноситься клей, поверх нього активатор, секунда справи і зашпакльований участок можна обробляти інструментом. Що цікаво, застигший клей виходить твердішим за пластик та його важче обробляти, ніж акрилові шпаклівки. У випадку з повітрозабірниками зачистка клею шкуркою було не найприємнішою справою через обмежений простір та випуклу форму. На допомогу прийшли обрізки бафу з грубим зерном. Після склеювання та зачистки швів необхідно нарізати втрачену розшивку панелей, спершу скальпелем, тоді тонкою пилочкою, тоді по шву проходжусь клеєм, щоб згладити нарізані канавки. Клей в даному випадку делікатно підплавляє пластик, що якраз на руку. І поки є доступ до середини повітрозабірників, наношу світло-сіру 308 фарбу та склеюю повітрозабірники з фюзеляжем. Щілини як коні, треба буде годувати шпаклівкою. Нарешті добрався до склеювання верхньої і нижньої частини літака, та загальна картина почне вимальовуватись куди краще. На даному етапі вилазять конструктивні особливості кита, а саме склеюючи верх і низ необхідно відразу зі всіма стабілізаторами, чого я звичайно не дуже люблю, бо стабілізатори буде незручно фарбувати. Ліхтар садив на клей для прозорих деталей, а залишки клею прибирав ручною паличкою, змоченою у розведеному спирті.
Ще одна неприємність – це накладки для двигунів, які сідають зі шпариною. Щоб їх хоч трохи мінімізувати, клею частину пластику цианокрилатним клеєм, щоб він швидко схопив з'єднання, а далі справа за шпаклівкою. Вирішив скористатись двокомпонентною, так як вона добре підходить для закриття великих щілин. Немає усадки та дозволяє з нею довго працювати. Що в ній мені не подобається, це те, що вона при розтиранні доволі пісочна. Можливо, я неправильно з нею працюю. Напишіть в коментарях, якщо знаєте, в чому моя помилка. Після нанесення шпаклівки втираю її мокрою резинкою. Це дозволяє згладити переходи та забрати зайву шпаклівку. Перед тим, як приклеїти ніс, вирішив для певності додати ваги, щоб навантажити передні шасі, так як в кормі будуть смоляні сопла. Тягарці закінчились, тому замість них використаю шурупи та саджу їх на клей для металу. З двигунами помітив цікавий момент, те, до чого будуть кріпитись сопла, трохи випирає з гондол, та порівнюючи з фото справжнього Міг-29, це не фіча, а бага, тому що цього міліметрового зазору не повинно бути. Що ж, добре, що сопло в турбіни фіксував клеєм по типу ПВА, та не проблема відтерти. Компенсувати виступ вирішив спилюванням орієнтовно 2 мм сопла з фронтальної сторони. Спершу знімаю травлення, яке було також приклеєно на той самий а-ля ПВА клей, тоді приступаю до спилювання. Воду використовую, щоб уникнути пилу. Примірка показала, що проблема вирішена, що ж чудово можна відмивати від пилу та фарбувати. Далі вирівнюю шов, що йде рівненько по оптічнику, спершу скребком, тоді мілкозернистим наждачним папером. Думаю, результат все ще не ідеальний, та після ґрунтовки буде зрозуміло, чи вимагається шпаклівка. Після шліфування перенарізаю втрачену розшивку панелей скальпелем та згладжую надрізи клеєм. Настав час за дріб'язком, на окремих елементах помітні сліди від штифтів прес-форм, їх заповнюю рідкою шпаклівкою та зачищаю усім, що дозволяє підібратись, наждачним папером, надфілем, скальпелем. Для стійок шасі доробляю шланги з мідного дроту різного діаметру. Дріт кріпив цианокрилатним клеєм та пришвидшував висихання за допомогою активатора. Той самий підхід як для тильних, так і для фронтальних шасі.
Ліхтар маскую еластичною маскувальною стрічкою. На відміну від звичайної паперової, ця тягнеться та нею простіше формувати згин необхідного діаметру. Для зручності на стрічці можна зробити кілька надрізів та одним довгим куском маскувати навіть дуже круті згини. На цьому завершую перше відео та приступаю до фарбування. Процес буде не менш цікавим. Якщо подобається те, що роблю, коментуйте, підписуйтесь та діліться з друзями. Успіхів у роботі над вашими моделями та до зустрічі!